Друзі, я вас вітаю. Шаманка Сейреш, екстрасенс Каїн Крамер і найкраща аудиторія в світі. Всіх вітаю. Доброго дня. Друзі, ну, тем дуже багато. Давайте я на ваш розсуд пропоную, з чого будемо починати. Даю для початку три. Ердоган приїхав до Путіна в Сочі. Цікава ситуація з арештом, затриманням і арештом Коломойського. Дрони, які впали, але ж румунці не бачили, в Румунії. Ще топ-тема – звільнення міністра оборони Резнікова, призначення Рустема Умерова. От з цих чотирьох тем обирайте, з чого будемо починати. Ну, по-перше, я про дрони. Резнікова всім казала, я казала. Казали, не казали, звісно. Да. Давайте дрони, да, давайте дрони. Так, що там, дрони. Де там повилазило Румунії, да. Дрони в Румунії. Українська сторона має і фото, докази, і всі докази. Дрони на території Румунії упали, Румунія цього не бачить чи не хоче бачити. Давайте подивимося ситуацію, що насправді, як розвиватимуться в цьому напрямку події. Румунія там про що ще почеться собі, сидить в внутрішніх кулуарах. Все вона бачить, тільки робить від, що не бачить. І таке впечатлення, що не знаємо, що робити з цим, чесно говоря. Ну і влазить не хочеться. Ну, ми залишаємо цю ситуацію у підвішеному стані, навмисно у підвішеному стані, бо ми її розцінюємо по пажу мечі. Тобто це не та загроза масштабна, на яку потрібно було реагувати. Знову ж таки, типу, це, ну, як з ракетою у Польщі, да? Тобто це отакого формату момент. Типу, це не та ситуація, із-за якої почнеться військова ескалація Росії та НАТО. І тому ми будемо робити вигляд, що ми нічого не побачили, нічого відбулося, тому що ми не вважаємо цей прецедент. Як? Ми з одної сторони вважаємо цей прецедент ненормальним, а з іншого боку він не настільки ненормальний, щоб влазити у війну. Тобто це навмисна позиція підвішеного стану. От і все. Підвішений стан не буде зберігатись. Конкретної реакції поки ні. Ердоган завітав до Сочі. Хочу прочитати одразу коментар питання від глядачів. Турецький перекладач під час зустрічі Путіна та Ердогана обмовився, що між Рашкою та Туреччиною війна. Невже оговорка по Фрейду? Давайте, ну, розберемо трошки цю ситуацію. Чому приїхав? Що залишилося за кадром? Що буде далі? Про що домовилися? Так, у мене карта води падає. Скоріше за все, за море. Скоріше за все, ще спитає про отой вибух, що в них був. Відповідь за, знаєте ли. Ну, я так розумію, з того, що я бачу, Ердоган мав дуже такий суттєвий тиск на Путіна. І те, що офіційно заявлено, що вони не домовилися по зерновій угоді, да, вони не домовилися у тому форматі, що Ердоган привіз чіткі умови. Путін почав розповідати про те, що умови не настільки чіткі, нам треба той, п'яте і десяте. Зараз, до речі, якоюсь інформацією володіють спеціальні служби. Тобто Ердоган злив, умовно кажучи, всі розмови, які треба було злити. Тобто тут по верховній жриці хтось знає, всі потрібні служби знають якусь інфу. Да, всі знають якусь інфу. Це не кінець перемовин. Буде якийсь ієрофант, як третя сторона, і ще додатковий посередник. Ну, я умовно кажу. Тобто устами Ердогана говорив не тільки Ердоган, а ще хтось. Да? Тобто Ердогану було доручення. Тепер розробляється якийсь цікавий контекст дев'ятки мечів для Путіна і сімки мечів. Тобто, я так розумію, причинення болі, грубо кажучи, і обхід чогось якось, тобто йому привезли щось конкретне, де він отримував свої вигоди. Оце, до речі, в тебе гроші випадають. Де він отримував свою вигоду з того конкретного, що йому запропонували. Він, вибачте за французьку, залупився. І тепер через третю сторону, я так розумію, тиск буде зовсім інакше. Тобто це називається «мальчик, ми хотіли по-хорошому, а буде по-плохому». Ніхто свіфти, я так розумію, їм не верне. І якісь такі типу штуки, ну, не буде, коротше. Не буде такої історії, бо щось там для них не дуже хорошо випадає. Результати цього взагалі приїзду. І про все, абсолютно про все знає потрібна спецсура. Я ієрофант, як третя сторона, передавала Путіну конкретний меседж того, що йому світить дев'ятка мечів. Йому передали, умовно кажучи, Володя, тобі кабзда,
Володя, кабзда тобі. Ну, типу, тут не те, що виведи ви із сказ «Хаманись, Володя». Ні, тут попередження про те, що чим далі, тим більш серйозніше і більш руйнівним чином для РФ. Чи хтось когось послухав? Ні. Ні. Його цікавить що? Я про Путіна. Його цікавить море і Крим. Знову. Вода, вода, вода і Крим. Ну, я розумію, що це, ну, як мінімум, вода навколо Криму, да, і Крим, я взагалі, як оця вся історія. До чого це приводить? Знову, взагалі, оця вся тьорка. До реально певного напруження, да, і назвіть це так, ну, це ескалації холодної війни як конфлікту, да, тобто. І оговорочка війна між Росією і Турцією, це не оговорочка не буквально про буквально війну, скоріше просто оговорочка про напружені стосунки. Це не випадкова, да, обмовка? Ну, в мене випадає, що не зовсім випадкова обмовка. Так, давайте тоді подивимось ця зустріч. Які матиме наслідки для завершення війни? Ну, в мене випадає, що якась гарна новина для нас, пов'язана знову ж таки з водою, тільки тепер тут у королеві. Гарна новина на кінець цього всього дійсно буде мати місце. Але це питання часу і робота перемовна не завершилася. І знову в мене випадає зв'язка, слухайте, ну вже який раз, Ієрофант і дев'ятка мечів. Я так розумію, ту погрозу, яку передавали, умовно, це останнє китайське предупреждення, почнуть втілювати. Просто не, ну, коротше, не зовсім, ну, ви зрозуміли, не зовсім так, як нам оце прямо сьогодні треба, щоб все, тепер капець, почали всі там, я не знаю, більш радикально діяти. Ніфіга. Євгене, є що додати? Імператриця, що свої плоди, в принципі, дає, дасть цей приїзд свої плоди. Але, опять-таки, тут точно так же. Дальше, в дальнішому, треба розвивати ситуацію далі. У мене тут диявол, вилазячи з води, він перевернутий. Тобто, скоріш за все, в акваторії, скажімо так, Чорного моря у Путіна буде менше, в общем-то, якось або впливу, або чого-то такого. Є карта протистояння, і знову в мене карта води. Тобто тут, умовно кажучи, що стосуємо вообще Путіна і його заграбастуючихся рук, в общем-то, тут да. Последнє предупреждення, да, дійсно. Тобто Ердоган привіз йому чорну мітку, да? Да, ну, умовно, так. Умовно кажучи, да. Днями в Угорщині голова канцелярії. Добрий вечір. Дуже важливий чоловік, хорошо. Да. Він знає, про що говорять там, і заявив, що в Угорщині запропонували дати гарантії РФ і не брати Україну в НАТО. І тут у людей питання. Угорщина на фінансуванні у Кремля? Нещодавно в Києві була президент Угорщини, і в неї зовсім не та риторика, як у прем'єра Орбана. Коли завершиться його час на посаді прем'єра, чи можуть його достроково зняти і змінити цю риторику з боку Угорщини? Якщо всі пам'ятають, то перед початком війни Орбан ж зганяв у Москву. От, отримав остаточно низький, укланявся Володі, від Володі отримав фінансування. Але, давайте такий символізм. У всіх війнах, що у Першій світовій, що у Другій світовій, Угорщина постійно обирала собі не ту країну, яку потрібно підтримувати. Ну, типу, подивіться в історію, вони постійно були не на тій стороні конфлікту, там, де, якби, да, буде переможець. Тому те, що Угорщина нас не підтримує, то добрий знак. Це добрий знак. Тому що я б напружилась, якби вони нас підтримали, от чесно, з самого початку. А так, це добрий знак. Вони ніколи не підтримували того, кого треба. Всі конфлікти Угорщина обирала не ту сторону. Так що все нормально. Вони і цей раз так само вляпались не туди. А це для нас добрий знак. Отже, точно перемога за нами. От бачите, як важливо позитивне мислення, під яким кутом глянути на ситуацію. От під цим вже заяви з боку Угорщини не так жахливо виглядають. Скоріше всього, Орбана дійсно трошечки або змістять, або що. Причому в мене падає справедливість, ну, правосуддя.
Що-то там, я думаю, буде. Він узурпував же владу в Угорщині, буквально він її узурпував. Це реально така історія. І там, я так розумію, що це питання будуть вирішувати на наступних чи виборах, чи якось так. Бо в мене також випадає ближче до правосуддя, але у контексті саме моменту, коли зручно кудись потеряти його кандидатуру. Давайте ось так скажемо. Тобто всі чекають просто прецеденту. Бо без прецеденту, наприклад, виборів чи оцієї історії, типу ніхто рипатися нікуди не буде. От і все. От, чекають прецедента, щоб зробити так, щоб Орбана де-небудь загубити у камішах. От і все. Правляча партія Грузії розпочинає процедуру імпічменту проти президента Грузії Саломе Зурабішвілі за те, що вона з'їздила до Європи. Як розвиватимуться події, Грузія? Там, видать, проросійська частина буде топити за те, щоб знімати президента. А більша часть, скоріш за все, буде, слухай, в мене випадає певне внутрішнє, є момент внутрішнього загострення в країні. Можливо, протести, чи якась така історія. Бо в мене одразу випало... Ну, теж щось непонятне. Так, да, що якесь заворушення в країні... Да, бо у народу по заворушення в країні, ну, скоріш за все, щось таке буде. Єдине, я поки не бачу... масштабу розвитку, як буде реагувати люд, але загострення буде 100%. По тузу мечів якесь загострення буде. Але скоріш за все, президентшу Грузії дійсно знімуть. Або вона буде вимушена піти, бо в мене 8 кубків. Але після того одразу виходить туз мечів. Але від, ну, умовно кажучи, від людей, да, грубо беремо. Скоріш за все, це викличе певні протестні настрої всередині Грузії. Дуже багато недовольства падає. Ситуація ще буде мати свій розвиток. От. І в мене теж падає, що президентша, скоріш, не то, щоб її, скажімо так, будуть ті, хто її підтримують та в тому ж парламенті, будуть ті, хто, в общем-то, будуть проти. І в мене теж таке відчуття, що її дотиснуть. Тобто вона дійсно от прям вимушена буде піти. Я не хочу йти, і, умовно кажучи, можна не йти, але я піду для, умовно кажучи, того, щоб не загострювати ситуацію ще більше. Якось отак. Добре, тоді переходимо до подій в Україні. Пан Коломойський. Що це відбулося? Чому це відбулося? Як розвиватимуться події? Ну, це відбулося, тому що не могло не відбутися. Це по-перше. По-друге, він вже був до цього готовий. Тобто це не щось таке, о Боже мій, Господи, як неочікувано. Це він до цього вже був готовий. Я дивилася і через іншу призму. Чи продовжує Коломойський якусь свою діяльність? Ну, маю на увазі робочу діяльність. Так? Так. Зараз ми з вами, по-перше, в мене випадає, як і у Жені, до речі. Це не могло не статися, бо в мене випадає карта ностальгії. Таке враження, що щось подібне ми вже бачили. Це по-перше. По-друге, так мало бути, бо колесо фортуни. По-третє, зараз ми з вами побачимо тему пажамочів, тобто щось мінімальне, як ми зараз бачимо. От, побачимо з вами перевернутого диявола, тобто обнулення якихось домовленостей, якоїсь такої історії, і смиренного покорного взору кудрявого дядька. Для чого? Для того, щоб він в оновленому якомусь вигляді чи якось так випхався знову до випхався по королю, тобто по рицарю Пентакли і перейшов знову до якоїсь роботи. Заміна міністра оборони. Ну, не можемо ми обійти цю тему. Тим більше, що, Олександро, ви говорили про це, що незабаром буде змінено міністра оборони. Але що мене тоді трошки насторожило? Міністра оборони змінять, але ж схеми не дуже зміняться. От я дуже запам'ятала цю фразу. Угу. Ну, воно, на жаль. Давайте подивимось розвиток подій і, можливо, коротко про Рустема Омерова. По-перше, я так розумію, пропозиція по пану Рустему Омерову була не першою пропозицією. Було ще комусь пропозиція, хто або не прийшов, або відмовився, або не захотів. Коротше,
Коротше, комусь іще пропонували, пан Рустем, не перша кандидатура пропонування. По-друге, це знову ж таки не з бухти барахти, хтось конкретно запропонував, ну, третя особа, умовно кажучи, видвинула цю кандидатуру, тому що вона певною мірою там, да, зручна і можна вводити, да, в курс справи. Знову. Мене напружує момент того, що чи зміниться щось кардинально у міністерстві, випадає помірність. Якщо чесно, ну таке, як не було, дуже. Да, як було плавненько з періодичними скандалами яйця там по космічних грошах, так воно і випадає. Це, ну, при всій повазі до пана Рустема, це не його проблема, це проблема колеса фортуни, системна проблема. Тобто це людину, навіть найгарнішу людину, внідряють в систему, і вона там собі крутиться в тій системі. Все, ну, типу, все. Чи проходив, у нас король... да, умовно кажучи, і чи проходив Рустем якісь перевірки, чи перевіряли його там перевіряли, тому що випадає що правильно? Сигніфікатор розвідки усілякої всякої, тобто як пробивали людинку додатково для того, щоб зрозуміти, чи можна його допускати до Міністерства оборони. Тобто тут такий момент. Все, у мене все. Я подытожу. У нас из короля, в общем-то, палок, король меняется на короля кубков, а все идет своим чередом. Все. Все, что можно сказать по данной ситуации. Він, конечно, своими якусь частину може, або зрозуміло йому, або доступно йому, може частину і щось він там і зміни, але то буде попервах. Але все одно, ті, хто там сидять, вони підлаштуються під те, що він може там продиктувати, і, в принципі, все. Я ж кажу, у нас міняється тільки лицо, але не структура. Якось це вплине на домовленості на світовому рівні? У мене домовленості не порушуються. У мене сила і двійка кубків. Тобто там нормально, я так розумію, нормально дядько вмію балакати для того, щоб зберегти напрацьовані зв'язки. Ну, у мене як мінімум так виходить. А у мене сила і этот, і паш пентаклі, кстати. Поэтому, так що нормально, да. Все сохраняється, все буде. Можливо, даже, до речі, ну, оце і буде ще домовлятися і про щось нове. Коротше, і я там у роботи хватить. Яким буде вересень? І дуже багато запитань. Чи очікувати в вересні великого обміну повернення наших полонених додому? Я бачу, ну, да, будуть, але не сказати, щоб масштабні. На жаль. У мене також вилазив обмін на вересень, причому він в мене виліз з якоюсь збірною солянкою. Не тільки наче військових, а, типу, знаєте, от, ну, якось воно в мене все змішалося, але якийсь обмін, але також я б не сказала, що дуже масштабний. У нас будуть гості, знову вам кажу, будуть домовленості хороші, новини з фронту теж хороші, обстріли так і будуть, нам дадуть денег. А ще ми будемо щось купляти. Скоріше за все, буде хороший або вклад, або щось в наш оборонпром. У мене, так, щоб за Женю там не повторювати, да, там поки, ну, вже в мене воно, да, там, що в мене на відміну від Жені цікавого. Якийсь скандал чи з колаборантом, я не можу поняти, чи з кимось, хто працював на ворога. Причому це фігура, ну, це не якийсь просто чувак там десь заходить, ну, це якась ключова фігура. Ну, я маю на увазі, ми дізнаємося про якусь ключову фігуру, яка має відношення чи до військової, ну, до військової теми, там, знаєте, умовно, якийсь там генерал, там, я не знаю, СБУ, от, ну, я маю на увазі, що ранговка. І ми буде викриття, буде якийсь скандал з цього приводу. Це перше. По-друге, я не зовсім розумію, у мене випадає, що у нас запрацює якийсь ресурс. Запрацює якийсь ресурс, про який ми з вами чи не здогадуємося, я не можу поняти, чи який не освічує, що він у нас взагалі є чи працює.
Коротше, у нас якийсь новосний момент цікавий. У нас є імператриця з вами, у нас є якийсь ресурс. Про цей ресурс нам не кажуть. Ну, я не знаю, чи це техніка, чи це можливість, чи це якась наша розробка. Я трохи не розумію. Він не працює, але він запрацює, і всі, типу, будуть здивовані такі новині, що він запрацював, що воно взагалі у нас є. Ну, типу, коротше, не розумію. Можливо, якісь таємно нам щось там передадуть в цей період, знаєте, таємно, і ми його примінимо на фронті, і такі, типу, хоп, хей, лалалей, а ми щось на фронті примінили, чого у нас чи насправді немає, чи ми думали, що немає, чи якась модерація чогось, що в нас було, але зовсім в іншому вигляді. Ну, типу, якась така в мене історія випадає, я трохи не розумію, типу, про що воно. Але про якусь таку, типу, новина в якогось ресурсу з фронту, щось не знаю я про що воно йде мова. От, з боку ворога новини з фронту будуть гарні, як Женька і сказав. За вересень, але можливо трохи більше, ніж за вересень, бо це якби військові дії, випадає десь чистка мечів. Скоріш за все, можемо з вами до середини осені побачити десь якийсь такий жест від окупанта, цікавий, який нас повністю влаштує. Це іще один момент. І в мене випадає знову розвідка. В мене сипеться розвідка, прям розвідка. Якась щось пов'язане з розвідкою, і знову тут випадають якісь чи заяви, чи механізми, чи ми побачимо, чи почуємо про якийсь іще гучну операцію, завершену від розвідки, чи наша розвідка щось таке утне, чи застосує. Ну, коротше, щось у мене от в такому ключі, коротше, випадає цікаве. Щось у нас одна розвідка і фігурує. Не знаю, чи можливо якась операція, от як по типу у нас була Синиця, можливо там іще щось полишається поки в тіні, чи не відбулося, але це про це ми дізнаємося в вересні. Дай Бог здоров'я, щоб все вийшло у нашу розвідку. Вересень буде дуже-дуже продуктивним. Чи насправді налагодять і буде виробництво в Україні таких необхідних дронів? Бо що не збір, то збирають на дрони нашим захисникам. Збільшення виробництва должно бути. Да, в мене також. І прям таке суттєве, таке ощутіме, я би так сказала. Ну, на цьому маємо завершувати. Саша, Женя, звертайтесь до людей. Що є сказати людям? Котики, будь ласка, знову я свою стару шарманку. Не ведіться на усілякі і псошні вкиди, будь ласка. Не потрібно переймати чужої думки, де б ви не сиділи, в яких соціальних мережах. Завжди маєте свою думку, своє ставлення до ситуації. Не дозволяйте нікому впливати на вашу особисту думку. От, тому що закидів і псошних у коментарях дуже багато. Агентурна сітка РФ дуже велика. Майте на увазі. От, тому, будь ласочка, дуже прошу, щоб ви держали себе в ручках і мали свою власну думку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте здорові, живіть життя, допомагайте нашим захисникам та захисницям. На сьогодні це все. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.